ефірі телеканалу ЮА Тернопіль програма «Тема дня». 2020 року зовнішнє незалежне оцінювання розпочнеться 25 червня з математики. А от також у червні випускники шкіл складуть тести з української мови та літератури. ЗНО з інших предметів розпочнеться з 2 по 17 липня. Як відбуватиметься тестування на Тернопільщині в умовах карантину, говоримо сьогодні з гостем студії. Це Юрій Шайнюк, заступник директора Тернопільського обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти. Доброго вечора. Вітаю вас, вітаю наших телеглядачів. Розкажіть, як вплинув карантин на підготовку до тестування? Хочу сказати, що Тернопільщина готується до зовнішнього незалежного оцінювання, як і всі інші області. Чи на 100%, мабуть, ще не на 100%, бо є в нас календарний план, і ми по датах поетапно робимо одну за другою відповідну роботу, відповідні заходи проводимо. Але в цілому йде все по плану, і вже в скорім часі ми будемо готові прийняти наших учасників тестування, абітурієнтів, випускників закладів загальної середньої освіти, профтехосвіти і закладів вищої освіти для проходження державної підсумкової атестації. Тобто в нас робота зараз триває. Ми 2 місяці в якійсь мірі дещо так працювали в півоборота, а зараз нам приходиться досить активно навіть і у вихідні працювати, оскільки є така робота, яку необхідно виконати, скажімо, до завтра і не пізніше. Тому працюємо, готуємося. Скільки осіб зареєструвалися на зовнішнє незалежне оцінювання цього року? Цього року, приблизно як і в минулого року, понад 10 тисяч, а точніше 10 тисяч 282 особи. Справа в тому, що в нас була корекція по питаннях реєстрації в плані зміни адрес пунктів тестування або території тестування, бо студенти закладів вищої освіти, учні закладів професійно-технічної освіти, роз'їхавшись додому по своїх домівках, власне, будуть мати можливість проходити ЗНО за місцем проживання. А це не обов'язково Тернопільська область, це може бути сусідні області, і вони будуть проходити тестування там. Тому в нас додалося плюс 50 учасників. Було 10 232, зараз 10 282. Скільки пунктів для тестування буде цьогоріч? Цьогоріч ми збільшили дещо кількість пунктів тестування, правда, не набагато, лише на 2, на 43 пункти тестування, але минулого року був 41. Але ми збільшили кількість залучень на ті чи інші тестування, тому це зв'язано, знову ж таки, з пандемією коронавірусу, і ми розуміємо, що возити дітей з району в район досить складно, небезпечно в якійсь мірі, і вирішили, що по максимуму у нас пункти тестування формуються в районних центрах і містах обласного значення, за винятком 2 районних центрів – Козови і Підгайців. Там критично невелика, низька кількість, мала кількість учасників тестування, випускників закладів загальної середньої освіти, і тому ми їх будемо змушені, на жаль, перевозити в інші райони, але відстані досить короткий, невеликий, і я думаю, що вони будуть там мати сприйнятні умови для проходження ЗНО. Які епідвимоги є до пунктів тестування? Ми будемо користуватися постановою головного санітарного лікаря щодо виконання оцих вимог, які там прописані, по 4 напрямках. Це температурний скринінг на вході кожному, як учаснику тестування, так і персоналу пунктів тестування, будуть вимірювати температуру. Там дана гранична цифра 37,2. Якщо більше, значить, в такому випадку учасник тестування буде недопущений до пункту тестування. І
йому буде запропоновано зареєструватися на додаткову сесію, або будуть чітко виражені ознаки респіраторного захворювання. Ну, скажімо, людина безперервно там буде кашляти в якийсь період часу, і це зрозуміло, що буде підозрою і загрозою для інших, для оточуючих його учасників. Другий напрямок – це дезінфекція, провітрювання до початку тестування і після його закінчення. Це наступний – це масковий режим, значить всі учасники тестування, як і персонал пунктів тестування, будуть в масках, причому рекомендують що 2 години міняти маску. У нас тестування з 3 предметів буде 3 години, з 4 предметів, з 5 навіть предметів 2,5 години, тому ми поки що не знаємо механізму, але я думаю, він буде нам прописаний в документах щодо заміни маски в період проведення тестування, проходження тестування, щоб це не створювати певного там шуму, ажіотажу і інших таких моментів. Ну і соціальна відстань. Це четвертий такий момент по дотриманню цих заходів по коронавірусу, забезпеченні цих вимог. В нас, власне, ми це робили ще і до коронавірусу, адже в нас оця відстань між учасниками тестування не повинна бути меншою 1 метр і 20 сантиметрів, 1,2 метра. Це означає, що ми дотримувалися і тоді, і зараз будемо дотримуватися. Навіть, можливо, буде більше, якщо ми розмістимо наших учасників в такому шахматному порядку. І таким чином ми на ще 10-20 сантиметрів збільшуємо між ними відстань, і цього буде достатньо. Ну і ще важливий такий, даруйте момент, що під час ЗНО наші учасники не спілкуються між собою, адже це екзамен, вони кожен сам працює. І це, власне, є таким позитивним моментом, бо я хочу заспокоїти і батьківську громадськість, і в цілому суспільству, бо є, на жаль, переживання за своїх дітей, це нормально, але ми будемо дотримуватися цих заходів, і я думаю, що з їх допомогою будемо все-таки вийдемо на здоров'я, все-таки на здоров'я дітей. Ну і плюс позитивні результати. Для нас це дуже важливо і для нас, і для самих учасників тестування. Давайте повернемося до вимірювання температури. Тобто буде достатньо того, що зафіксують 37,2 або вищу температуру на самому пункті тестування. Чи потрібно буде ще якісь довідки? Якщо абітурієнт не буде хворий на респіраторне захворювання, не виявлять ковід, він все одно матиме можливість таки скласти ЗНО в додатковій сесії? Однозначно він буде мати таку можливість, і навіть якщо він принесе підтверджуючий документ, скажімо, він прийшов це тестування по ковіду, так, і в нього негативний результат, то але може бути такий стан організму, що людина має навіть якусь невиявлену хворобу, або розхвилювався, і в неї температура може, як і тиск піднімається артеріальний, так і в принципі температура може піднятися. Тому якщо така довідка представлена, то, звичайно, що в нас були вже навіть телефонні дзвінки, по-моєму, навіть 2 випадки, що от є людина поки що ходить з такою температурою, більшою 37,2. Що в такому випадку робити? Ми рекомендуємо мати підтверджуючий документ, який засвідчить, що дитина, ну, здорова, скажімо, по даному питанню, і ми допустимо її до пункту тестування. І ще питання з масками. Тобто абітурієнт має мати свою особисту маску, чи буде видаватися на вході? Я знаю про пробне тестування вже на 100%, що кожен, у нас масковий режим в громадських місцях не відмінений, в нас карантин до 22 червня, і кожен має прийти своїми масками. Бажано 2-3 мати з собою, як і 2-3 ручки з чорною пастою. Разом з тим, Івано-Франківський регіональний центр оцінювання якості освіти, і в якійсь мірі і управління освіти, освіти нам долучається і сприяє цьому, ми будемо на пунктах пробного тестування, я зараз веду мову лише про пробне тестування, мати якийсь запас, резерв масок. На той випадок, якщо хтось буде мати або одну маску, або взагалі прийде без неї, то ми будемо видавати такі маски. Більше того, ми будемо забезпечені на пунктах пробного тестування одноразовими паперовими рушниками, рідке мило і антисептики.
так що це все вже їде до нас із Івано-Франківська. Ми це розподілимо по пунктах тестування пробного. Що стосується основної сесії тестування, виконати цю постанову ми зможемо за тих умов, про які сказала тимчасово виконуюча обов'язки міністра освіти Любомира Мандзій. Зараз тривають переговори і, можливо, вже певні дії з різними благодійними організаціями, міжнародними організаціями, які закуплять централізовано для пунктів тестування основної сесії відповідну кількість оцих засобів гігієни. І вони будуть розподілені по областях. І до 25 червня ми отримаємо і розподілимо на наші пункти тестування. Крім того, наскільки я розумію і знаю, є доручення голови обласної державної адміністрації для виконавчих органів місцевої влади щодо забезпечення пунктів тестування. Ну, все-таки це державна справа, і ми повинні розуміти, що це наші діти, українські діти, і ми повинні їх оберегти від різних навіть таких дрібних, скажімо, можливостей отримати це зараження. Тому, я думаю, що спільними зусиллями у нас буде забезпечені пункти тестування, і ми постанову головного санітарного лікаря будемо виконувати, будемо її дотримуватися. Ми розуміємо, що це дуже відповідально, це здоров'я наших дітей. Цьогоріч випускники до ЗНО готуються дистанційно. Пропоную переглянути сюжет моїх колег з Закарпаття. Так, за допомогою скайпу з репетитором готується до ЗНО з історії одинадцятикласниця Наїра Мативосова. Він мені диктує, я занотовую. Саме важке це, напевно, з історії України взагалі, це вивчити весь матеріал, запам'ятати всі дати. Ну, тести досить важко, бо коли ти займаєшся з людиною поруч, він тобі зразу пояснює, що як недобре, щоб я зрозуміла. А так він, буває, зроблю, він, ну добре, потім поперевіряємо. Мені краще засвоювати матеріал, коли я знаходжуся поруч зі своїм вчителем, а не дистанційно. Мама Наїри Жанетта Дубанич про дистанційну підготовку з репетитором до ЗНО каже так. По-перше, не у всіх є комп'ютери, не у всіх є добрий інтернет. Не завжди то інтернет грузить так, як має бути. І воно навчання, ну таке, знаєте, по телефоні слухаю я і собі відволікаюся. Наразі батьки сидять в основному без роботи, тому що при якій би ти роботі не було, це певна верст населення залишилася з роботою, а всі за остальні живемо, значить, на те, що десь наскладали, чи там, ну, в общем, як Бог пішла, як кажуть. І воно, ну, взагалі, типу, воно ж, не, ну, кажемо, не дешево коштує, ці всі репетитори. Одинадцятикласниця Юліана Попович готується до ЗНО самостійно. Мені треба здавати українську мову, як всі, англійську і історію. Підготовка йде добре. Насправді, якщо бути до цього поставитися відповідально і займатися цим кожного дня, то можна справді добре підготуватися навіть без репетиторів. Вчителька математики Маріана Семенюк з одинадцятикласницею розв'язує задачі онлайн. Про дистанційну підготовку до ЗНО розповідає. Ні один гаджет не замінить особистого спілкування з дитиною. Є такі моменти спілкування, що іноді дитину треба погладити по голівці, сказати, ти молодець, це от іноді їм не вистачає цього. Ну і знову ж таки, за екраном я не завжди бачу сам процес роботи, як дитина це виконує. Тому кажу, треба дуже добре відчувати дитину для того, щоб вже передбачити, що вона напише, де вона може зробити помилку. До ЗНО з математики готує школярів Анжела Маточка. Діти, які, скажімо, були у селах, яким було важко отримати високий рівень, да, подачі матеріалу, які змушені були добиратися із села у місто, вони вийшли взагалі на інший рівень. Вони можуть зараз фактично вибирати будь-якого вчителя, який працює онлайн, і отримувати ту ж саму якість знань, ту ж саму підготовку, що і дитина, скажімо, тут у місті. Чому тестування цьогоріч починається з математики саме? Це вже не тільки цьогоріч, воно вже кілька років саме з математики починається. Справа в тому, що ми в перші предмети тестування беремо ті предмети, які мають відкриті тести, адже їх треба довше перевіряти. І тому математика, українська мова і література та іноземні мови є в переліку
перших, одні з перших предметів, для того, щоб можна було зразу після проведення цих тестувань включати роботу пунктів перевірки, екзаменаторів. До речі, в Тернополі також ми плануємо перевіряти відкриті тести з математики, української мови, літератури, а також англійської мови. Це, власне, тому і така... Це, очевидно, самі масові предмети все-таки. І іноземна мова, до речі, зокрема, англійська, українська мова, література, це саме більше, і математика. Зараз зареєстрована петиція до президента України, в якій йдеться про скасування зовнішнього незалежного оцінювання 2020 року, цитую, через епідемію коронавірусу та негативний вплив ЗНО на психіку дітей. Станом на сьогодні зібрано трошки більше 1500 голосів з 25 000 необхідних. До завершення голосування залишилося 15 днів. Чи можуть змінитися дати проведення ЗНО у зв'язку з погіршенням ситуації на захворювання на ковід або взагалі його можуть скасувати цьогоріч? Все може бути. Я не впевнений в тому, що буде завтра, не кажучи ще через 15 днів. Але разом з тим ми розуміємо, що ця петиція написана як не прикро, очевидно, або ініціатором цієї петиції є заклади загальної середньої освіти, саме гімназії. І мені дивно, що наші колеги в переважній більшості підтримують саме цю петицію, адже гімназійні навчальні заклади – це ті заклади, які покликані формувати еліту нації. До речі, там чи не найкращі результати ЗНО за всі роки, і 200-бальники в тому числі. Я говорю про Тернопільські і області, це Чортківська гімназія, це Тернопільська гімназія Франка і інші наші гімназії, Заліщицька, я не хочу нікого пропустити, щоб не образити, але справді наші гімназії дають такий результат. Але чомусь оця їхня асоціація директорів гімназій вирішили так. Ну і київські навчальні заклади міста Києва також чомусь вирішили, що це буде негативно для дітей. Якщо ставити оцінку за державну підсумкову атестацію за річними оцінками, ну, очевидно, це буде досить високий результат, а тоді результати ЗНО, якщо вони відбудуться, будуть нижчі, і це буде не співпадання якості оцінювання. Це складні механізми, але я розумію, що якщо ми це відмінимо, тоді ми під загрозу ставимо взагалі і вступну кампанію. Хоча тут мова йде не стільки про ЗНО відміну, а скільки про відміну державної підсумкової атестації, адже вона була відмінена в 4 класі і в 9 класі. Ну, але це все-таки... Я думаю, не відбудеться. Оцей механізм запущено, робота триває, причому досить активно, бо ми 2 місяці відстаємо від, власне, графіка, і ми повинні буквально за 3 тижні зробити те, що ми робили впродовж 2 місяців. І я думаю, що навіть якщо набере 25 000, то це ще не означає, що вона буде розглянута, якщо так вдасться. Хоча мені здається, що і самі випускники цьогорічні, і їхні батьки хочуть результатів знову, адже це є результат їхньої позитивного їхнього навчання, результату позитивного, і вони тоді будуть мати змогу все-таки вступити у будь-який вищий навчальний заклад на саму престижну спеціальність. Зараз пропоную переглянути коментар Єгора Стадного, заступника міністра освіти і науки України. Чому ЗНО важливе? По-перше, ЗНО не дозволить повернути корупцію при вступі. По-друге, в умовах епідемії ЗНО набагато безпечніше, ніж вступні іспити. Минулого року на бакалаврат вступило 145 тисяч абітурієнтів. Кожен з них подавали по кілька заяв, загалом 900 тисяч заяв. 70% з них були подані до університетів 5 міст – Києва, Харкова, Львова, Дніпра та Одеси. Якби хтось наважився скасувати ЗНО, сотні тисяч абітурієнтів та їхніх батьків по кілька разів їздили би в інші міста для складання вступних іспитів. Вони би у великій кількості збиралися би в аудиторіях.
А ЗНО – це 15 учасників плюс 2 інструктори в одній аудиторії і щонайменше 1,5 метри відстані між ними. Тим паче ЗНО складають переважно за місцем проживання. Тому ЗНО відбудеться за будь-яких умов. Ми дбаємо про безпеку та чесний і прозорий вступ. Кілька порад для наших 11-класників. По-перше, продовжуйте готуватися до ЗНО. Хтось самостійно, хтось на онлайн-курсах. Також на YouTube-каналі МОН, телеканалах «Рада» та «Київ» щодня відбуваються уроки з підготовки до ЗНО. По-друге, оберіть якісну програму та університет. Вища освіта – це інвестиція вашого часу та ресурсів у майбутнє, в якому у вас є достаток та умріяна справа. Обирайте університет, в якому сильні викладачі, сильні студенти та сприятливе середовище. Одразу відкиньте ті заклади, в яких дають та беруть хабарі. Сильні викладачі – це ті, до яких студенти самі хочуть йти на пари. Ті, які займаються дослідженнями. Ті, до яких приходять роботодавці, коли їм потрібні нові працівники. Шукайте університет зі сприятливим середовищем. Там ви зможете реалізувати студентські проекти. У вас буде справжня практика. Ви зможете самостійно обирати дисципліни. Правду про університет вам розкажуть його студенти та випускники. Знайдіть їх у соціальних мережах та розпитайте про викладачів і умови навчання. На вашу думку, як вплинув карантин на підготовку абітурієнтів до зовнішнього незалежного оцінювання цьогоріч? Якщо одним словом, то все-таки негативно, тому що карантин, ми бачили в різних сюжетах і в нашій розмові, що все-таки дечого діти не добрали, дечого діти не довчили. Це невеликий проміжок часу, 2 місяці, це не так багато, адже з 1-го класу є знання і вони повинні бути накопичені до 11-го класу. Але сподіваємося, що навіть оце дистанційне навчання, був інтернет, швидкий був, не дуже швидкий, але я думаю, що це 11-класники, це вже 16-річні, 17-річні дорослі, я навіть не сказав би діти, дорослі юнаки, дівчата, які мали і розуміли, що треба працювати самостійно. І, власне, від їхньої самостійної праці ми побачимо, які будуть їхні результати. Я, можливо, навіть скептично скажу, що це можуть бути результати дещо нижчі, ніж попередні роки, але всі в рівних умовах будуть. І тому ЗНО дасть все-таки оцей рейтинговий список найкращих, які поступлять на державну форму навчання. Ну, а хто чогось не добрав, не довчив, бо був поганий інтернет, то буде змушений навчатися, я думаю, на контрактній формі навчання. Все-таки обстановка, ситуація по цій коронавірусній епідемії негативно вдається саме і для вступу до вузу. Коли оголосять підсумки цьогорічних результатів зовнішнього незалежного? Результати обіцяють до початку вступної кампанії, і вона буде в 3 етапи. Математика, фізика 23 липня, українська мова, література, іноземні мови, біологія 27 і 29, географія і хімія. А історія України в 2-й етап 27-го. Хто не погодиться зі своїм результатом, буде мати право подати апеляцію впродовж 5 робочих днів і, відповідно, буде розглянута його апеляційна заява і буде тоді результат переглянутий в плані або збільшення, або зменшення, або залишення без змін. І на завершення нашої розмови, яким чином ви інформуєте абітурієнтів про зміну дати, про перенесення в інше місто тестування? В нас кожен зареєстрований учасник має свою особисту сторінку на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Вони мають доступ за номером і пін-кодом сертифіката. Там вся ця інформація є. Ми інформуємо через відповідні листи наші відділи освіти, вони в свою чергу інформують заклади освіти. Хто під'єднав оцей мобільний додаток «Моє ЗНО», то йому на мобільний телефон проходять також відповідні повідомлення –
про актуальні питання, зміни щодо організації проведення ЗНО. Всі зареєстровані в Фейсбуці. У нас також є групи в Фейсбуці, які інформують. Ми намагаємося доносити інформацію і через засоби масової інформації, зокрема телебачення, радіо, інтернет, наші сайти. Тому дякуємо за сприяння, за популяризацію і думаю, що ми далі будемо в тому ж плані інформувати, співпрацювати із вами, і щоб наші учасники тестування, батьки знали все про ЗНО. Дякую вам за розмову і за роз'яснення. Нагадаю, що сьогодні в програмі «Тема дня» ми говорили про те, як вплинув карантин на підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання. Сьогодні гостем студії був Юрій Шайнюк, заступник директора Тернопільського обласного комунального інституту післядипломної педагогічної освіти з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти. До побачення. До побачення.